Доброго дня. В ефірі Суспільного інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. З 18 до 20 квітня у Хмельницькому не курсуватиме громадський транспорт. Про це під час онлайн-брифінгу розповів міський голова Хмельницького Олександр Семчишин. За його словами, довозитимуть лише медичних працівників. Громадський транспорт в будь-якому режимі не буде працювати від суботи 18 квітня від 17:00 до 24:00 понеділка 20 квітня. І відновить свою роботу фактично вже вранці у вівторок. Буде забезпечений тільки довіз фактично медичних працівників значно в меншій кількості, тому що вони так само неділю і понеділок працюють в режимі чергування, ну і фактично доїжджає їх значно менша кількість. В тому числі і тролейбуси від 17:00 суботи до 24:00 понеділка їздити не будуть. Фактично жодного громадського транспорту в ці дні не буде. 19 квітня у Хмельницькому не працюватимуть продуктові магазини. Також, за словами міського голови, у обласному центрі зачинять кладовища. Там чергуватимуть патрулі поліції. Ми закриваємо кладовища, усі, які в місті Хмельницькому знаходяться. На цей тиждень це неділя-понеділок. І на наступний тиждень – це субота-неділя. Кладовища там, де це можливо зробити. Ворота, фіртки, будь-який інший доступ будуть закриті. Будуть висіти інформаційні таблички про те, що поминальні дні перенесені на 6 червня. Жодних освячень проводитись не буде. Ну і, власне, буде інформування про попередження за порушення карантину тими людьми, які захочуть відвідувати кладовище. Жодного транспорту, який раніше забезпечувала міська рада, до кладовищ, звичайно ж, не буде. Нагадаю, у зв'язку із карантином Синод Православної Церкви України переніс поминальні дні після Великодня на Троїцьку батьківську поминальну суботу 6 червня. Чемеровецька районна центральна лікарня працює в режимі ізоляції. Про це Суспільному розповідає перший заступник голови Хмельницької обласної адміністрації Роман Примуш. За його словами, наразі лікарня не приймає нових хворих. Увесь персонал та хворі, які знаходяться в лікарні, ізольовані. Медперсонал лікарні уже першу добу провів у лікарні, не покидаючи її, додає Роман Примуш. Зараз у них відібрані проби, частина вже пройшла тестування, інша частина ще проходить тестування. Після цього, якщо будуть підтверджені негативні результати досліджень, то частина хворих за можливістю буде переведена на амбулаторне лікування. Якщо по лікарям та сама ситуація буде, ми зможемо тоді перевести в режим нормальної роботи заклад. Якщо будуть підтверджені додаткові захворювання, в такому випадку будуть здійснюватися заходи відповідно по ізоляції тих осіб, і тоді питання роботи закладу буде відтерміновуватися. Щодо повного закриття лікарні, то поки питання так не стоїть, продовжує Роман Примуш. Ми не можемо, бо там пацієнти є. Поки там є пацієнти, з ними хтось має працювати. Як тільки ми будемо знати, що пацієнти усі не хворі на ковід, там у них інші захворювання, далі ми з пацієнтами тоді зможемо проводити роботу в плані відправлення їх на амбулаторне лікування або переведення в інші заклади. Але зараз ми не можемо закрити лікарню просто так. Є процеси, які не можна зупинити. За словами Романа Примуша, у будь-якому випадку протягом 14 днів Чемеровецька райлікарня точно не прийматиме нових хворих. Усі хворі із Чемеровецького району, які потребуватимуть госпіталізації, направлятимуться у найближчі районні лікарні. Режим ізоляції у Чемеровецькій райлікарні триватиме доти, поки не будуть відомі результати аналізів усіх медичних працівників лікарні та усіх хворих, які там наразі знаходяться, каже Роман Примуш. Додає, на сьогодні відібрано 88 зразків, які направлені до Хмельницького обласного лабораторного центру на ПЛР-тестування. 48 зразків уже було протестовано та виявлено 9 хворих на COVID-19, 8 медпрацівників лікарні та одна з того числа хворих, що лікувалась у лікарні від пневмонії.
За останню добу на Хмельниччині зафіксовано один новий випадок коронавірусу. Станом на зараз в області 36 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них троє одужало, два летальні випадки. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині було лабораторно підтверджених 35 випадків COVID-19. В Україні за останню добу виявлено ще 392 випадки COVID-19. За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 15 квітня в Україні 3764 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. З них 143 пацієнтів одужало, 108 летальних. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає: при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Жодна особа нині не перебуває у закладах, які визначені для обсервації на Хмельниччині. Про це на брифінгу щодо розповсюдження COVID-19 на території області сказав перший заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш. Загалом 239 людей готові прийняти на обсервацію у трьох закладах Хмельниччини. Перелік місць затвердила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зокрема, самоізолюватися можна у санаторії Райдуга у Волочиську, територіальному центрі «Турбота» у Кам'янці-Подільському та рекреаційному центрі «Берег Надії» у Головчинцях Летичівського району. Останній займає частину приміщення дитячого табору «Чайка». Тут побувала наша знімальна група. Рекреаційний центр «Берег Надії» у Головчинцях розташований посеред лісу та функціонує з 2008 року. Раніше заклад працював як оздоровчий центр Хмельницького управління соціального захисту населення для незахищених та малозабезпечених верств населення, каже директор центру Андрій Гулько. Додає, нині центр тимчасово перепрофілювали на заклад обсервації. Тут готові прийняти на ізоляцію 79 людей. Якщо це не пільгові категорії, не соціально незахищені люди, то вони будуть платити тільки за харчування, це в розмірі 105 в районі 105 гривень в середньому чотириразове харчування, проживання буде безкоштовне. От. Якщо це люди верств незахищених, тобто особи з особливими потребами, люди пільгових категорій всі, ті будуть харчуватися і проживати безпосередньо за рахунок Хмельницької міської ради. Медичний персонал повністю забезпечений усім необхідним на тиждень безперебійної роботи, каже медсестра рекреаційного центру Ольга Савалюк. Додає, у комунальній аптеці зарезервовано на потреби центру медичних засобів ще на 3 тижні. Ми оснащені і засобами індивідуального захисту, тобто маски, рукавички, є дезінфікуючі засоби для обробки рук, для обробки інвентаря, для обробки підлоги і так далі, поверхонь. У нас будуть люди здорові, практично здорові, в яких не повинно бути ніяких ознак захворювання. А якщо вони в разі їхньої появи, то обов'язково повідомляємо лікаря, повідомляємо начальство, директора і повинні цих людей ізолювати. У центрі обладнали ізоляційний бокс з 2 кімнатами з окремим виходом, санвузлом та всім необхідним для тимчасового перебування на карантині, додає директор закладу Андрій Гулько. Якщо в разі медичний персонал виявить будь-які з ознак можливих захворювань, відразу того пацієнта, скажімо так, чи відпочиваючого обсервації, буде поміщено в ізоляційний блок, де він буде проводити максимально короткий термін часу в зв'язку з тим, що відразу буде повідомлятися, скажімо, управління охорони здоров'я міста Хмельницького, і за ним відправляють відразу швидку допомогу, які будуть транспортувати їх потім в інфекційну лікарню міста Хмельницького. Продуктами харчування центр забезпечений на тиждень перебування при 100% заповненні людьми, каже завідувачка господарством Алла Поліщук. І крупи, макарони, ковбасні вироби, м'ясо, печінка, яйця, молочна продукція забезпечені повністю всім. Молочні продукти беремо на Держнянському маслозаводі, продукцію круп'яну, овочі, фрукти беремо в поставщика в Летичеві. Хліб закупляємо також в Летичівського виробника. Зараз у центрі працює 17 осіб. Якщо усі 79 місць на обсервації будуть заповнені, місто додатково забезпечить центр 3 лікарями і 3 медсестрами для цілодобового чергування, каже Андрій Гулько. Та кількість працівників, які в мене зараз є, вона достатня для
забезпечення належних умов проживання, тобто і харчування, і проживання. Просто медичний персонал у нас трошки скорочений штат в зв'язку з тим, що не було такої необхідності цілодобового спостереження лікарів і медичних сестер. Андрій Гулько додає, частину приміщення рекреаційного центру утеплюють ззовні та очікують документи на передачу їм ще двох корпусів табору «Чайка» – лікувального та скритим басейном. Леся Боровець, Віктор Кровий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!